Методи заволодіння майном, котрі прийшли із 90-х, більше не страшні. Кожного року в нашій країні відбувається більше 2000 рейдерських захоплень. Як переконують посадовці, зменшити, а пізніше й викоренити таке поняття, зможе низка законодавчих актів. Один із таких набув чинності кілька днів тому. Згідно із ним, як переконують правники, підписи керівних осіб тепер повинні посвідчуватися нотаріусами. Змінено вимоги до документів, які подаються для реєстрації змін до відомостей щодо юридичної особи. Зокрема, відтепер всі установчі документи із змінами повинні викладатися письмово, прошиватися, пронумеровуватись та скріплюватися підписами засновників. Підписи засновників або уповноважених осіб відтепер повинні бути нотаріально посвідчені. Це саме стосується і рішень органів управління юридичної особи, які вносяться зміни до реєстру про юридичну особу. Підписи осіб уповноважених на таких рішеннях повинні бути засвідчені нотаріально. Нововведення торкнулися і принципу екстериторіальності. Іншими словами, реєстраційні дії щодо юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців тепер здійснюватимуть виключно в межах області. Відтепер реєстраційні дії щодо реєстрації юридичних осіб або фізичної особи-підприємця проводяться виключно в межах області. Аналогічно звужено принцип екстериторіальності щодо проведення реєстраційних дій у сфері реєстрації нерухомого майна нотаріусами. Це не стосується тих дій, які проводяться нотаріусами одночасно із проведенням вчиненням нотаріальної дії. Разом із тим, закон посилює відповідальність у разі незаконного заволодіння майном. Окрім кримінальної, збільшиться і адміністративна відповідальність. Значно посилено адміністративну відповідальність за проведення реєстраційних дій, як у сфері реєстрації прав, так і у сфері реєстрації бізнесу. Зокрема, в разі встановлення порушення проведення таких реєстраційних дій, державний реєстратор може бути притягнений до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Максимальний штраф становить 8,5 тисяч гривень. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».